серці тільки ти. І щоб не стало, знаю, буде так завжди. Небеса мовчать, бо судять тільки люди, хай мости горять. Разом все рівно будем, не вбиває любов, щоб не обманутися, я вершезно. 21 серпня у Великих Сорочинцях на батьківщині Миколи Васильовича Гоголя відбулося урочисте відкриття щорічного національного сорочинського ярмарку. Представляли Пирятинський район наші артисти. Тож від Пирятинського районного будинку культури виступили лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото», народний аматорський вокальний ансамбль «Джерело» та солістка Валентина Стельмах. Також для присутніх співали родинний тріо «Водограй», вокальний дует «Мальви», солісти «Спартак Ізраїлян», Аліна Загреба, Анастасія Коваленко та Руслан Довженко. Розважала гуморесками гостей ярмарку Валентина Котенко. Прозвучали з вуст наших артистів і пісні про кохання, про Україну, про рідний край. Деякі пісні були авторськими пирятинськими. Пирятинщина, як завжди, не пасла задніх і зібрала коло млина багато слухачів. Люди підспівували, аплодували. Якщо маєте бажання послухати пирятинських артистів, ще не все втрачено. 23 серпня пирятинці знову виступатимуть на ярмарку. Якщо викопали картоплю, гайда слухати!